вітаю. Сьогодні говоримо з громадською діячкою і українською письменницею Ларисою Ніцой. Добрий вечір. Раді вітати вас в Кропивницькому. Сьогодні ви приїхали сюди із тренінгом для батьків. Я так розумію, правильно? Як повернути дітям любов до читання? Скажіть, багато охочих прийшло послухати вас, ваш тренінг, і чи були з дітьми батьки? У мене не тільки зустріч таку тему носить, я ще зустрічаюся з дітьми по школах. У мене цілий день зустрічі із дітками. Мета моїх зустрічей – це спонукати дітей до читання. А от тренінг для батьків – це таке закріплення вже матеріалу, але з батьками без дітей. Тому що ми там розбираємо наші помилки, наші якісь хитрощі на майбутнє. Дітям не треба це чути. От, тому такий тренінг проходить бажано без дітей. Так, батьки сьогодні були, я вражена, тому що це ж відбувалося о 16-й годині. У вашому Кропхабі. Так. Я взагалі переживала, думаю, боже, хто прийде? Ні, прийшли волонтери, прийшли ваші. І гарно, ми так гарно посиділи, поговорили. Батьки ще задоволені, наскільки я так зрозуміла. Ну, і я теж. Ну, а якісь фідбеки особисто вам озвучували чи ні? Правила, можливо, якісь ви там методики їм пропонували, що вони це візьмуть на озброєння? А як же? Я розробила свої правила, і ми розбираємо їх з батьками. Починаємо з того, що діти, вони на етапі шкільному в них об'єктивно виникає, не тільки тому, що там погані вчителі, погана програма, ще там щось. Ну, з програмою то справді плачевна і досі ситуація. Повернемося ще до цього. Але все-таки треба розуміти, що діти в школі мають таку справді відразу до читання, бо читання входить в їхній обов'язок. Це стає їхнім обов'язком. І поки вони маленькі, вони з книжечкою носяться. А тоді в школі, коли це обов'язково і зранку до вечора, а ввечері приходять додому і читають, то давайте сприймемо це і оцінимо, що діти найбільш читаючий прошарок населення, якщо вже розібратися. І отака відраза, вона, ну, так, має місце, але от ми з батьками, власне, і розбираємо, а як не підливати вогонь до цієї відрази, щоб просто. От приходьте на тренінг, я вам розкажу. Але, ну, наприклад, поділюся. Наприклад, ставтеся до читання як до морозива. Батьки питають, це як? Я кажу, згадайте, з якою інтонацією ви говорите про морозиво. А тепер згадайте, з якою інтонацією говорите дітям про читання. Іди бігом читати. А тепер поміняйте місцями. Іди бігом їж морозиво. Ти сьогодні їв морозиво? О котрій годині ти їв морозиво? І як довго ти його їв? Іди мені покажи. Виявляєте, якби ми кожен день так говорили про морозиво, чим би це закінчилося? Діти б ненавиділи його, правда? Хоча б це було б теж корисно для їхнього здоров'я. Але ми робимо це з читанням, навіть не замислюючись про це. Тому, так, і таких правил багато ми розбираємо, сміємося з батьками. Десь, і я сподіваюся, що вони беруть собі на озброєння, бо це дієві правила. Вони і на моїх дітях спрацювали. І я бачу, що вони спрацьовують уже на наших, ну, тих батьках, які були на тренінгах, і вони мені пишуть. У мене ж є свій сайт nitsoy.com. Мені багато пишуть туди листів, і я дякую вам, дорогі батьки, що ви приходите, не лінуєтеся, не байдужі в наш такий складний час, депресивний час. Коли багато горя, багато біди і бідності, кожен зайнятий оцим подоланням проблем. А тут батьки беруть і приходять. Супер. В мене є до вас таке запитання, оскільки ви борець за українську мову, ви активний пропагандист української мови. Російськомовні батьки приходять до вас? Так. От сьогодні половина було російськомовних. Ми, до речі, говоримо і про українську мову. Я намагаюся... Я тільки що, до речі, йдемо з чоловіком. Я кажу, слухай, ну я так завжди переживаю, як би їх не образити. Бо це ж все-таки волонтери. Це військові часто приходять. У мене особливе ставлення до цих людей. До інших ледачих російськомовних у мене одне ставлення. А от саме до волонтерів, до військових в мене є... Це мурашки, ми поговоримо про них. Я дуже трепетно до них, до всіх ставлюся, а тут така делікатна все-таки тема. Частина з них люди російськомовні. От. Ні, ну, чоловік каже, ні, ти молодець, ти все з ними м'якенько, все нормально. От, так, але ми говоримо про це. Ми говоримо. Вас знають як людину таку гостру на слівце і навіть іноді гостру в діях.
в реакціях на російську мову. Це все надумано, якщо чесно. Це просто таке от медійне амплуа? Так, це навіть, ну, це не я його зробила, це ж, ну, давайте чесно будемо говорити, журналісти завжди шукають щось, новинку, свіженьку, сенсацію, скандальчик. Так, є такі. І часто вони навіть додають соусом таким, приправляють. Але ж ви, я так розумію, не противитеся цьому. Тобто вам створили такі амплуа і противлюся. Ви противитеся? Так, я, наприклад, зверталася до обозрівателя, вони часто раніше писали «скандальна писательниця» і там щось зробила. Я кажу, слухайте, обозріватель, ну ви даєте. Ну хіба це комплімент, коли ви мені пишете «скандальна писательниця»? Вони задумалися і вже так не пишуть. Я не пишу. Я їм вдячна, так. Але готуючись... Так я кажу, це я ж не скандалю, це не я. Це зі мною скандалить, я ніжно і лагідно прошу. Я вас дуже прошу, будьте так ласкаві. Розмовляйте зі мною українською, хіба це скандал? Ні. А мені у відповідь починають кричати. То це ж не я скандальний. А мені кажуть, о, знову влаштувалася. То це не я. Нове время підготувало цілу підбірку скандалів так, за вашої участі. Ну, от, ну, є там, здається, 5, ну це ж без свіжих. Я не знаю, можливо, ще були свіжі чи ні. Мовний скандал в ефірі, це коли ви були в ефірі News One і попросили ведучу спілкуватися українською. От, власне, попросила, а не скандал. А протесту. Вона влаштувала скандал, а я... Так, була така штука. Потім скандальна заява про дітей-сєпарів, коли мова йшла про участь дітей зі Сходу у наших таборах. Ні, це переключена інформація. Угу. Можемо про це поговорити. Ситуація з провідником потяга. З провідницею, точніше. А, ну, так. Ну, і скандал із касиром в магазині. Угу. От, ну, це от такі скандали. Про, ой, які, це ще от, щось так мало. Ну, я кажу, можливо, ще щось є новеньке. Чого а ми, таксисти, чого, а вчителі, а продавці. Ви, ой, сама та... вчитель. Правильно, ви за фахом вчитель, ви закінчили наш педуніверситет, українська мова. Вважаю, що це найкращий, найпатріотичніший виш в Україні. Серйозно? А як же там Києво-Могилянка, Іванов, там Франка Львівський, потім Шевченка? Вони не дуже толерантні. І виховують толерантних людей. Ага, ну так, між карапельками. Так. А наші то намагаються. Ні, ну це не значить, що наш інститут, університет вже виховує там радикалів і всіх бити. Ні, але таких, я вважаю, патріотів кує. Справжніх, не тих, що між крапельками, а людей з позицією. Так, вони великі молодці. У мене є просто з чим порівнювати, їжу по багатьох вишах, і наш педуніверситет – це крутецький заклад. Ну, я думаю, що це навіть варто того, щоб процитувати і навіть зробити такий окремий пост з цього приводу. Хочу повернутися до вашої творчості. Ви почали писати, наскільки я розумію, в 30+. В 20 плюс. Тому що от Вікіпедія, наприклад, дає вашу бібліографію, це вже коли там 30 плюс. До того, цей період до 30 плюс, як ви, де то все тримали? Чи це все накопичувалося і потім видавалося? В дитинстві не писала, твори писати не любила. Допомогли мені, як і матусечка моя кохана, коли я в дитинстві написала там якийсь віршик про песика і принесла ж їй радісно, трепетно показати той папірчик. Ну, звісно, який там той був. Це ж, здається, взагалі до школи було, бо я рано навчилася і читати, і писати, чи взагалі там в першому класі, ну таке. А мама сказала, що за ерунда? І мене як заглючило. Дуже надовго. Вже попустила аж в інституті. Власне, в інституті, так, в інститут. Власне, я чому і я дуже вдячна нашим викладачам. І перша книжка така моя, яка вийшла товста, дитяча, красива, велика, там була присвята викладачам Кіровоградського тоді ще педагогічного інституту з великою вдячністю і любов'ю від мене, бо саме вони якось зуміли оце переключити мене на оце написання, і я раптом аж в інституті зрозуміла, ох, то це ж легко так робиться. Ну, от щось от включили вони в мені. А чому дитячий профіль? Чому дитяча літера? Я не знаю, вона мене сама знайшла. Це не я. Мені часто... Світлана Барабаш,
Так, я її дуже любила, це була моя улюблена викладачка. І вона часто мене перестрічувала в коридорі, там, на парі, а вже коли у нас і закінчився її курс, і не викладала, все одно десь, так, ти пишеш? От вона, видно, щось розгледіла. Я кажу, та ні, Славна, я не пишу. Я не писуча, я їй тоді казала. Вона каже, що ти таке вигадуєш? Ти пишеш, іди пиши. І таке воно записалося, вже почало писатися, вже, коли я вже працювала. І що ви думаєте, через десь 10 років після того, як я закінчила інститут, заходжу я працювала в Верховній Раді, побігла, якийсь зал для чогось орендувати. Прибігаю, домовилася. Політична зустріч. Так, якийсь захід мав бути. От, і спустилася вниз попити кави. Спускаюся. А там Світлана Григорівна з Ганусею сидять і п'ють каву. Я не повірила своїм очам. Налітаю на них, добрий день, цілую, обнімаю. І перше питання. Ти пишеш? Ти пишеш? Кажу, так. Дай почитати. Я прислала вже електронкою, дала почитати. Вони поїхали в Кропивницьке, це в Києві ми перетнулися. А вони теж приїжджали в якихось справах, чогось вони там були. От. І я її скинула, і вона мені сказала, це треба друкувати. І ми почали друкувати. Yes, ma'am. Чи правда те, що ви є політтехнологом? Ні, ну як? Я вчилася, коли я працювала в Верховній Раді, то нас відправляли там на різні навчання за кордон, там жінки і демократія, от такі, як демократію будувати в країні, а якісь політтехнологічні штучки, то ні, в мене це трошки інше. Ну, принаймні, ось у цій, у вашій книжці, як правильно, мураші чи мураші? Мураші. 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 Угу. От, я передивилася і перечитала, знайшла, ну, оскільки бігло це все, але вчиталася. Є, у мене тут якраз є дві такі закладочки, от, і, ну, така. Тобто тут чітко видно, як українська пропаганда, українські військові, форма військових, все як положено. Все як у нас, все українське. І мова йде про те, що, от, я зачитаю, ворогів також прийняла рішучість, адже їм завжди подобалася родюча земля сусідів та їхнє добро. Ми ж розуміємо, про що мова йде, правильно? Ця книжка – це пряма аналогія з тим, що в нас зараз відбувається. Мураші – це українці, мурашник – це чи Україна, чи Кропивницький, чи, ну, це маленька мініатюра України. І вороги, до речі, теж, коли ми з художницею працювали над образом ворогів, то спочатку постало питання, що, можливо, це були червоні мурашки. Ага. Але потім ми вирішили, що це вже дуже банально, ці червоні мурашки. Більше того, ми занурилися з нею в вивчення взагалі, що таке цей мурашиний світ. Виявляється, це така окрема взагалі планета, то цивілізація мурашина, в них свої правила, закони, свої будівничі, свої там раби є, рабовласники, там таке життя насичене. Так от, що я накопала? Є жуки, які не мають жодного стосунку до мурашок. Вони це не мурашки, не підвид мурашиних, просто якийсь зовсім окремий вид. Жуки, які живуть, вони в природі, ці жуки живуть за рахунок того, що вони пожирають мурах. Вони підступно на шляху, там де мурашки ходять, ніж там ці дорожки свої є, вони занурюються в воронку, виставляють, умовно кажучи, свого рота, і коли біжить мурашка, вони кланц і туди в пісок, і там жере її. Ці жуки називаються чомусь дуже гордо мурашині леви. Я думаю, так, ось наші вороги. До мурашок не мають жодного стосунку, мурашок пожирають, але вони мурашині леви. Точно, як наші північні сусіди. Ніякі вони не славяни, жодного стосунку до українців не мають, зато вони братами себе так, постійно називають. Дружні народи. Ото вони і стали ворогами, прототипом. Як діти ваші відреагували на... Я розумію, що вони вже дорослі. Але ж все одно... Коли я писала, ще синочок був малий. Ну так, вони мої перші читачі, звісно. Я на них випробовую
Вони мученички. Ну, і як, і що кажуть? Мученицьки. Ну, вони мамі можуть сказати, що та ні, ну це не подобається. Вони, мабуть, у мене не об'єктивні, тому що вони мене завжди хвалять все і кажуть, хорошо. Мам, круто, молодець, так і треба. Але я все одно на них, я коли читаю тексти, то я дивлюся, от мені, наприклад, треба, щоб в цьому місці, ну я принаймні так закладала, щоб було смішно. І я коли читаю, так дивлюся, так сміються чи ні? Ага, сміються. А буває і не сміються. Думаю, а, щось не спрацювало, мало веселощів, треба щось додати там. Тобто спочатку таку емоційну складову. А потім я ще ж іду до дітей в школи садки. Я не просто вибираю от малюнки часто до своїх книжок. Я провожу цілий кастинги. Я розсилаю тексти художникам, художники мені присилають малюнки. Я, в принципі, для себе вибираю, що мені сподобалося б. А часто сумніваюся, але я йду. Але фокус групи. Я йду ще й до дітей, я приходжу в школи, читаю їм текст, показую малюнки, розстеляю. У мене є одна книжечка, така «Невигадані історії». До речі, це ж та, яка була присвячена нашим викладачам, про звіряток-друзяток. І от я 17 художників малювала мені цього зайчика. Я приходжу до дітей. А вони мені кажуть, нема там того зайчика. 17 зайчиків розстеляю, різних. Кажу, діти, виберіть зайчика, про якого вам тільки що прочитала. Вони кажуть, нема. Я думала, що я цю книжку ніколи не видам. А потім хто намалював? Велике щастя. Олена Роща, така художниця. Не знаю, яка її зараз доля. Ми якось так розійшлись, не знаю, чи малює вона далі, чи не малює. Ну, той зайчик був, який потрібен. Але той зайчик, який був, намалювали так, і люди, діти дуже любили. Ну, так, і дорослі люди теж любили. До речі, про цю книжку прочитала, що торік 15 тисяч хмельницьких школярів влаштували флешмоб і читали цю книжку. Книжка війшла в Книгу рекордів України. Її читають бійці на фронті, ветерани її читають. У мене є фотографії, присилають мені, де вони сидять під бліндажем і читають мурашок моїх. В Кропивницькому Кіргашня для вас рідна. Не плануєте влаштувати якийсь флешмоб, щоб і нас прописати, ну, в вашій історії і в Книги рекордів України? Я тільки за, просто це не я організовувала. Це вони самі прочитали, а мене вже тільки запросили на вручення, на урочистості, коли вручали цей диплом. Так, і мене запросили просто бути присутньою на цих урочистостях. Якщо Кропивницький, це ж ріднесенький мій, рідна література, це рідного краю, література рідного краю. Будь ласочка, організуйте щось. Я тільки завжди приїду, підтримаю, і що треба. Все від мене. Окей, зараз хочу торкнутися теми серйозної. Ви доволі гостро критикуєте і заявляєте про свою позицію відносно чинної влади. От ви недавно опублікували пост про свою підтримку Марусі Звіробій. От, і, власне, як ми вже з'ясували, що це її цитата була, але ви її процитували в себе, що ми будемо вимагати психіатричної експертизи головнокомандувача Зеленського, який злякався розмови двох жінок в кафе. Це я була в суді на підтримку Марусі Звіробій, і це сказав адвокат, а я просто допис писала в Фейсбуці і його процитувала. Але я вважаю, що це справедливі слова, тому що дві жінки розмовляють в кафе, щось записують, якесь відео на телефон, а головнокомандувач воюючої країни перелякався цих двох жінок запису на телефон і подають в суд. Ну, це що? А як ми збираємось війну вигравати? А, ми ж не збираємось її вигравати. До речі, і про війну у вас є теж така цитата, що війна починається з мовно-культурної окупації, а закінчується військовою. Так. Спочатку приходять так, пісні, кіно приходить, такі спільні образи, герої спільні, книжки. А потім, дивись, уже й танки заїхали, ми й не помітили. Як це відбулося? Буквально свіжий скандал з центральним телеканалом, коли мова йшла про озвучування, про українські фільми, жартівливі українською мовою, серйозні російською мовою. Як ви на це, я розумію, можу уявити, як ви на це відреагували, але чи можливо взагалі зараз говорити про те, що у нас йде певне віддалення від того, що, ну, які кроки ми робили вперед, і зараз ми поступаємось назад в плані якраз української мови. Так, я і попередню владу критикувала, бо я вважала, що вона недостатньо робить для того, щоб цей
процес став незворотній. Я, власне, за це їх і критикувала, бо я казала, що прийде інша влада і все поверне назад. А за ці 5 років можна було так далеко вже піти, що вже ця влада, яка прийшла, ну, не змогла б зробити прямо на 180 градусів поворот. Але, на жаль, і попередня влада, ну, візьмемо той самий закон про мову. Ну, що це таке? В останні дні каденції ухвалюють. Чи що 5 років робили? Дивилися, сиділи. Це сміхотворно, такий якийсь дивний якийсь для мене це патріотизм, бо я б уже з першого дня тільки б, якби прийшла, уже б утверджувала, уже б, щоб за ці 5 років українці звикли, перемололи це, переговорили, пересварилися, помирилися і далі йшли. Ні, останній день, коли йде нова влада, і ми наперед знали, що ця влада не буде виконувати ні цей закон, і не буде нічого підтримувати українську. Це ж було і так зрозуміло. І, власне, помилка тієї влади така й була, що частина виборців чому за Зеленського проголосувала? Та не вірила вона в цього Зеленського. І немає в нього цих 73%. Так, на жаль, високий. Рейтинг є, але високий все одно. Але це не 73%. Просто частина людей була не згодна оце якраз з оцими діями такими. І вашим, і нашим. І російськомовному електорату я шапочку зніму. І україномовному електорату я кришечку кину. Ну, в результаті ні звідти. Ви ж самі в політиці працювали. І частина людей відвернула. Ні, ну, вже треба визначитися. Мені здається, що, власне, оця, так тому за Зеленського проголосувала ця частина патріотичних людей. Я знаю, я не голосувала за Зеленського, але частина патріотичних людей, я їх точно знаю. Вони патріоти, вони за Україну. Але вони їх просто дістала, оця брехня, їх дістала оце, таке, казати, що я патріот, а насправді, скажу, закон в останній момент. Чи візьмемо закон просто, та що не візьмемо? Візьмемо закон про освіту, де прописувалося все для меншин, а українці повинні були своє вигризати. І так все. Візьмемо закон про культуру, як зараз тільки страдають актори від того закону про культуру. Це ж все та влада ухвалила. А закон про квоти, ну це ганьба. Зараз у нас проходить Євробачення. Відбіркові тури. О, я, до речі, теж ваш пост читала із цього приводу. Ну, мене, ну скільки вже можна, я вже не знаю. Ну, беремо польське Євробачення. Ну, там все польською мовою. Так, співають пісні англійською, але розмови журі, учасників Євробачення, там всі якісь інтерв'ю, ну все польською мовою. Ну чому? А в нас квоти на українську заводять. Ну це просто якась катастрофа, оця наша меншовартісність. Хто завів ці всі квоти і оце все, і навіть не намагався зробити 100% український простір. І знімали шапочку. Ну, це ж ця минула патріотична влада. Але тепер кажуть, а що, тепер тобі ця зелена влада подобається, яка взагалі українській мові не приділяє уваги. Обіцяла ж. Що вони обіцяли? Вони нам обіцяли пряничок. Сам хто? Разумков. Разумков у Львові. Влітку. Дає конференцію. І я у Львові. О, так співпало. Божечки, я ж знаю, де це він дає цю прес-конференцію. А я собі включила телевізор, дивлюсь, Разумков дає прес-конференцію, дивлюся, що це ж Львів сказала. Боже, я бігом туди. Я встигла, я його застала. І прямо на прес-конференції купа камер, купа журналістів, я його питаю. Ви сказали, що ви, ну і там будете преференції російській мові і так далі. Ви, ну він почав говорити, та ні, просто мені не сподобалося, що у нас була мова з батогом. Така брехня. Покажіть мені той батіг. Що ми зробили? Де батіг? Що ми зробили з українською мовою, що було з батогом? Але, а тепер у нас будуть пряники. Добре, кажу, пане Разумков. Де пряники? Уже скільки часу пройшло, хоч один пряник покажи мені. Ну, немає пряників, ні, поки що немає. Ну, не знаю. До речі, ви на вибори плануєте йти? Ні. Не, в політику не хочете? Ні, не хочу. А чого? Ну, тобто у вас є позиція, ви йшли в політику на попередніх виборах, так ви балотувалися чи ні? Так. От, ви йшли в політику, а що за оцей кусок часу помінялося? Та я й не хотіла. Ну, просто до мене звернулися просто люди, яких я люблю, поважаю. Це львівські рухівці, які долучилися до утвердження незалежності України. І попросили, пані Ларисо, підіть у Львові від нас, від руху, ми вас висунемо. От, я кажу, та
Господі, хлопці, чесно, для цього треба великі гроші, щоб іти на вибори, якщо чесно. Вони кажуть, що ми оцей внесок, який там треба, ми від партії за вас заплатимо. Тільки ви підіть. Ну, я пішла. Пішла, бо не змогла їм відмовити. Хоча, чесно кажучи, я не дуже вірила в перемогу. От це неправильно, звісно. Іти і не вірити в перемогу. Але я десь відчула, ну, я ж розумна людина, я знала, що йде навала зовсім іншої, непатріотичної влади. В нас же ж оці качелі постійні. То одну владу вибираємо, то протилежну. То одну, то протилежну. І я розуміла, що йде оця протилежна влада, яка, до якої я не зможу ні належати, і не схочу, і вони не схочуть. Це два зовсім протилежні світи. Ну, але все-таки ризикнула. Думаю, ну, добре, щоб тоді не шкодувати, що не зробила. Щоб тоді не казали, що о, вона тільки критикує, а як до справи, то і, мовляв, дала задній хід. Там. Чи ні, не дала задній хід. Але я зараз думаю, боже, ні, яке щастя, львів'яни, що ви мене не обрали. Я б там з глузду з'їхала в тій Верховній Раді. А так, боженька, втрутився, іди, пиши свої книжки, іди до дітей, іди в школи, іди до батьків, іди до вчителів. Це моє, те, чим я живу, я дуже це люблю. І я бачу цю віддачу, ці діточки. Ми сьогодні були в 6-й школі цілий день. У мене, як цілий день, 4 зустрічі, у мене так, що паралелями до мене діток приводять. Одну паралель запустили, урок відпрацювала, другу паралель, другі класи відпустили, треті класи. Ой, клас! Клас! Моя місія ж яка? Я приїжджаю в школу, щоб спонукати діток до читання. І от коли вони вилітають із цієї зали, біжать в коридор і хочуть читати, і питають, де можна ці книжки придбати. А який це клас? А це початкова школа. Це ж по паралелі. Спочатку там перші до мене запустили, другі, треті, четверті класи. Це все початкова. А зі старшими? Зі старшими я теж працюю. Ну, зараз... Там окрема програма має бути з ними спілкування. Зараз я так. У мене є для них урок становлення української мови в розрізі становлення української держави. Тобто ми так показуємо ще до княжої доби, які у нас були етапи розвитку у самої України. А що в цей час українська мова робила? Тобто в нас такі дві паралельні сюжетні лінії йдуть. От. І як сприймають діти це все? Українські діти, україномовні і російськомовні сприймають по-різному. Україномовні для них це такий навіть певний шок, бо я показую, що наша мова була, вона розвивалася, вона графіті на Софії Київській, коли взяти екскурсію і подивитися, що дряпали кияни на стінах собору. Це ж не князі дряпали. По-перше, кияни були грамотні, і це шок. По-друге, дряпали слова, і ми їх читаємо, і ми розуміємо, ці слова їм 1000 років, і це не російські слова. Це кличні відмінки, чого немає в російській мові. Це читання через «і», а не через «є». Це «порося», не «поросьонок». Там. Це українські форми, українські слова. І ти розумієш, що 1000 років. А в Москві навіть ще й жаби не квакали на тому місці. І вони нам розповідають, що ми менші брати, що наша мова пішла від їхньої, що смієтеся чи що. Це вже не смішно. Російськомовні як реагують? У них починає проявлятися захисна реакція. Що це все неправда? Ні. Вони починають юзати, вони починають щось між собою шушукатися, сміятися, вони починають лізти в телефон і щось клацать. Тобто в них такий нервозна поведінка починається у цих діток. І я розумію, вони це і в дорослих відбувається, і в діток відбувається. Вони розуміють, що руйнується їхній світ. Життя вже не було таким, як раніше. Так? Не так і райдуже. Особливо, коли я перехожу до етапу 30-ті роки минулого століття, коли було розстріляне відродження, коли вбивали найкращих. І я показую цих найкращих, кого було. Причому зараз же ж те саме проводимо паралелі з сучасністю. Зараз вони нам кажуть, що ми терористи, наших заручників беруть і кажуть, що вони терористи. Сінцова взяли, бо він терористом. Балуха взяли, бо він у себе табличку на дворі повісив. Він в своєму дворі повісив прапорі табличка. Але для них це тероризм. Це було 100 років тому.
оці всі письменники, вчені, лікарі, вчителі, яких розстріляли, у них у всіх у справі оце їхнє діло, яке на них завели, кругом було написано участь в терористичній організації. Вони всі були терористами, наші культурні діячі. А я розумію, чому так. Бо це справді тероризм для російської культури. Це вона ж наші культурні діячі підривали основи російської культури, мови. Вони ж показували, що ми якісні, ми класні, ми круті і ми інші. І це зовсім не одна культура. А вони ж то інше насаджували. Звісно, треба було це все знищити. І для них це наші українські пісні це були. Тероризм проти їхньої культури. І коли от дітям про це вже починаєш і показуєш Биківню, я показую фотографії Биківні, це ліс під Києвом, де були захоронені оці закатовані українці, кияни, зокрема, все навколишнє. Це одне з найбільших геноцидних, ні, не одне, а найбільше геноцидне кладовище в Європі. І це все українці, які лежать там в 3-4 пласти під кожним деревом. І тепер те кожне дерево, ти їдеш і мороз по шкірі, бо ти проїжджаєш цей лісок, а кожне дерево обв'язане рушничком вишиваним. Бо під кожним деревом там багатьма пластами лежать українці. Діти, ну це звісно старшокласниками, я маленьким дітям це не розповідаю, а старшокласниками ми про це говоримо, в них шок. У них культурний шок. Такий був культурний шок, який пережила я, коли вступила в Кіровоградський виш. Я прийшла абсолютно такою совєтською дівчинкою. Я вважаю, що я випадково, тоді я вважала, що я випадково потрапила на український філфак, бо я їхала вступати на російський філфак. У мене грамоти були з російської мови літератури. Але ну якимось чудом, я не знаю, ну якось так воно стало, що я вступила на український філфак. Зараз я кажу, боженько, оце то ти так побудував мої стежечки. Яка я тобі тільки тепер вдячна за це, що це було таке Боже провидіння. А потім вчителі роблять якісь фідбеки вам, коли от ви побули з дітьми, ви з ними провели лекцію, поїхали. Як, живі далі з тим? Угу. Особливо ті, хто російськомовні, і для них це серйозний такий стрес. Вчителі діляться на різні категорії. В даному випадку візьмемо такі дві. Це наші україномовні вчителі, які й далі продовжують і кажуть, ну от бачите, діти, ми ж вам казали, що треба розмовляти українською. Але ж є вчителі російськомовні, які теж противляться цьому. Угу. Коли сидять на зустрічах зі мною, з цими дітками, я ж вже бачу, їх теж конозить, вони теж вже починають то опускають голову, то ще щось. Але ж я говорю мовою фактів. Це ж не то, що я там вигадую, в мене якісь фантазії. Вони розуміють, що це факти. От. І я вважаю, що вони роблять велику шкоду, тому що коли я їду, а вони виходять в коридори, починають діти. Давайте там пойдем кушать і так далі. Вони продовжують у школі розмовляти російською мовою. І я думаю, що вони теж таким чином рятуються навколо себе, гуртуючи оцих російськомовних діток, щоб теж так, щоб їхній світ не руйнувався. Але його треба зруйнувати самотужки. Якщо ми хочемо, щоб Україна була процвітаюча, нам треба зробити українською цю Україну. Це не значить, що ми повинні ганятися за меншинами чи за тими ж російськомовними. Але вони повинні визнати, що Україна повинна бути не російська, а українська. І це українське повинно домінувати. Домінувати. Немає ніякого рівноправ'я між язиками. Домінує українська в культурі, в освіті, на телебаченні домінує українська. І паралельно всі інші розвиваються поряд, ну, так, як їм зручно. Ну, вашу позицію нерідко називають доволі агресивною. Ну, зараз ви спокійно говорите. Я завжди так говорю. Але ж з чогось це пішло і чому так називають? І хто так реагує? Це російськомовні реагують? Так, це вони так реагують гостро. Вони, але ж вони не кажуть, що ми з тобою скандалом. Це вони кричать, ну от як власне там з тим же ж телебаченням. Там, коли я кажу Діаночко на Ньюзвані, будь ласочка, це ж можна відкрити цей в Ютубі подивитися. Розмовляйте зі мною українською. Вона починає відповідь підвищувати голос. Вона в відповідь починає обзивати мене. Я їй Діаночко, будь ласочка. А у відповідь вона мені говорить грубі слова і обзиває журналістку. Це взагалі не професійно вважаю. Запросили в студію і журналіст. Мене обзиває. Ну вже нехай гості там між собою почупились, так? Ну журналіст, є, ну якісь професійність, є етика, є журналістка, бере, обзиває мене і при цьому каже, ви скандалістка, ви прийшли сюди скандалі, я сюди дивлюсь на неї.
Ну, як правило, це так відбувається. Тобто, я розумію, що ця ситуація була прогнозована, і вас для цього туди і кликали. Я думаю, що, ну, мабуть, так. Мабуть, так. От. І ви знали в будь-якому випадку. Скандали як розлаштовують вони. Кричать якраз вони, розумієте, бо а вони так обороняються, вони так рятують свій русський мір в Україні, тому що він руйнується, він рушиться в них на очах. Але ж дивно, ви пішли на NewsOne, що ви там ще чекали? Ну. Обзивання точно не чекала. Чекала іншої позиції, іншого світогляду. Підтримки не чекала, але у нас же ж доросла дискусія. Ми собі, вони свою точку зору висловлюють, а я свою точку зору висловлюю. От. До речі, я коли хожу на ходила от на NewsOne той самий, я вже не хожу. Я сказала, поки не вибачитеся ноги мої, вас не буде. А є телеканали ще, куди ви не підете точно? У 112 вже не піду, на ЗІК, мабуть, не піду. Ну вже все, вони стали такі... Рускомірське, аж тошнить уже від них. Ну, вже, ну, це, ну, що, ні. Ще поки там, розумієте, ще коли там намагалися показати різні думки, бо їх же ж теж ковпашить. Вони хоч іншого світогляду, але ж їм теж треба показувати такі різноманітність і баланс цієї думок. І тому вони мене запрошували. І я, так, іти до них чи не йти, і так мені не хочеться. Але ж багато хто із українців пише, пані Ларисо, ну ви ж не на кухню до них йдете, не в їхню приватну територію, там, не в спальню до них йдете з ними дискутувати. Ви йдете на публічний український майданчик. Ідіть і доносьте нашу позицію, що є не тільки їхній точка зору, а є і наша точка зору, інша точка зору українців, україномовних українців. Ну, і так я йшла, хоча це не дуже приємне заняття. Вони думають, що піариться йти там цей NewsOne, там 112. Ні, на 112 є, до речі, непогані передачі, непогані такі журналісти. От. Хоча мені, звісно ж, скажуть, що вони там роблять, якщо вони непогані ці журналісти. Ну, у нас мало майданчиків, я вважаю. Телеканалів мало, де можна себе реалізувати. А жити все-таки треба, і вони намагаються навіть в тих ворожих обставинах, в ворожих умовах якось ну, донести і зробити якийсь нормальний український продукт. Ви вже торкнулися теми Євробачення, так. Національного відбору. У нас оцю неділю, здається, чи в суботу вже буде фінал? Дуже тішуся. От, за кого ви вболіваєте? Найперше. Мені сподобалися, хто мені сподобався? Ой, мені багато хто. Ця дівчинка Круть. Яка з бандурою, такий дуже ніжний виступ. Забула. Хтось іще в першому фіналі, вже просто не пам'ятаю, хто там виступав. У другому півфіналі, так, хто мені подобався? Девід, ой, таке якесь цікаве у нього зараз нове прізвище. Той, що чоловік. Мозгової. Так. Дуже мені сподобалися ангели в нього на сцені. Ну, така стильна, якісна робота. Сподобалося, що вони там не смикалися, а от стояли оці крила, то щось неймовірне було на тій сцені. От, сподобалися хлопчик, який таким дуже бархатним голосом співав. Він десь переміг був в голосі, здається. Ви знаєте, що з Кривоградщини там є хлопчина? Ой, Знам'янки. Хаят мені подобається. Я за нього і вболівала, і голосувала. Так. І ще мені. А, оці хлопці, які відкриття, те, що відкриття, дуже незвична в них така сучасна музика. От. Єдине, що я переживаю, що вони на Євробаченні загубляться з нею, але мені дуже подобається. Я теж за неї голосувала, я віддала кілька голосів кільком людям. А були ще дівчата? От. Тріо? Ага. Ой, я навіть про них хотіла допис написати. Спочатку це тріо розмовляло, вони з Харкова. Це тріо афроамериканок, так, українського походження, так розумію, вони чи так, вони приїхали сюди? Афроукраїнці. Я так зрозуміла, що вони афроукраїнки. От, і вони між собою зібралися і кажуть, що ми українки, розмовляють російською мовою, і я навіть хотіла такий допис написати, що ну які ви українки? Ви себе чули в ефірі?
Ви розмовляєте російською мовою, ви московитки, ніякі ви не українки. Але потім, коли вже вийшли на сцену і почали виступати, а Притула їм став задавати питання, а вони на сцені, почали відповідати чудовою українською мовою, то я, знаєте, як ото вже в гуморесках з телевізором сижу, розмовляю, кажу, о, дівчатко, тепер молодці, оце вже я вірю, що ви українці, розмовляєте українською мовою. Ви весь час так розмовляли українською, то я б з першої секунди повірила, що ви українки. Але оця московицька мова, вона постійно збиває. Загалом, в цілому, як оцінюєте? Ну, зараз набагато більше, якщо порівняти з попередніми роками, зараз набагато більше виконавців спілкуються українською, співають українською. Мало, але мало. Мені шкода, вони і досі продовжують, мабуть, вважати, що мистецтво поза політикою – це неправда. Ну, як може бути мистецтво поза політикою, коли таких музикантів, як ти, в 30-х роках розстрілювали лише за те, що вони були українцями? Я вважаю, що сьогодні всі культурні діячі повинні заповнити оту прогалину, яка в нас утворилася в результаті винищення частини нашої нації. Ми сьогодні повинні не російською розмовляти і творити свій продукт, бо цією мовою нас винищували, а українською і з подвійною інтенсивністю, і подвійною силою, і на гора видавати саме українського продукту. Бо це дуже круто, насправді. Ну, ви тільки подивіться. Цей раз у нас дуже... Вони, по-перше, всі розмовляють українською мовою. Так, десь там вставляють ці всі російські за кадром, за кулісами, але на сцені всі розмовляють російською. Ви дресурували правильно? Ну, це так круто звучить, коли такий культурний продукт високої якості, ще й при цьому супроводжується українською мовою, це блаженство. Хотіла ще вас запитатися. Знаю, що, знову ж таки, це з мережі, назбирала інформації, що ви захоплюєтеся феншуєм, да? Колись це було так? Таке. Ну, так. Я зараз проводжу такі паралелі між, я називаю це український феншуй вже, що нам уже пора нарешті зайнятися українським феншуєм, тому що ми теж дуже древня нація. Ми теж керували стихіями, і у нас теж є купа своїх оцих прикмет, які можна вірити, можна в них не вірити, але ж феншуй же ми віримо, намагаємося гармонізувати свій простір. То чому б його не гармонізувати за нашими українськими правилами? Наприклад. Наприклад. Ну, от, де краще в хаті поставити ліжко за українськими феншуй правилами? Ага, ні, таких ще тонкощів я не знаю. Просто мені подобаються от наші, ми, наприклад, давайте візьмемо Новий рік. Okay. От ми, наприклад, це не за феншуї, так, це вже не феншуй пішло, це просто інша традиція. Добре, вернемось до феншую. Ми чіпляємо там монетку, чіпляємо дракона на вході, можна зустріти, бо монетка символізує там багатство, а дракон типу відлякує силу. Але в нас є свої атрибути, які відлякують на чисту силу. Наприклад, той самий рогач до гори вістрям, чи віничок до гори мітлою. Це, до речі, до багатства. А рогач догори вістрям – це ж якраз і лякає ту нечисту силу. Якщо ти так сильно віриш уже в ці прикмети, то вір краще в українські, а не в іноземні, в китайці. Вони, до речі, краще працюють на рідній землі, ніж запозичені 100%. І завезені. Я дуже мрію і займаюся вивченням наших свят, як ми раніше святкували. Я дуже хочу, щоб ми повернулися до своєї традиції. Ми втратили їх. А це наше коріння. Якщо ми будемо, наприклад, у нас, ми святкуємо зараз Хеллоуін. Ну, я до нього так ставлюся. А у нас, українців, в ці дні був свій Хеллоуін. Ми теж вирізали гарбузики, ми теж підсвічували їх. Але у нас воно було із іншим значенням. У нас це були діди, і у нас трошки інакше. Або, наприклад, ми святкуємо Масляну. А у нас, українців, у ці дні був колодій, і головним блюдом були не бліни, а вареники. І вареники – це магічна страва, тому що вареники, кожна начинка несла якусь свою символ свій. Uh-huh. Наприклад, там картопля з грибами чи з гречаною, іноді кашею навіть роблять. Це символ багатства. Це
повні комори добра. А, наприклад, вареники з ягодами – це варенички причарувати парубка. Тобто, чим це погано? А колодійці взагалі – це бабський тиждень. Це був бабський тиждень. От ми 8 березня святкуємо. Це один жіночий день. А в нас був цілий тиждень бабський, коли, по-перше, жінкам дозволялося ходити в корчму. У нас не ходили жінки в корчму. Навіть парубки не ходили в корчму. А тут жінкам дозволялося, тобто такі вольності в цей тиждень. Жінкам дозволялося самим свататися, і парубок не мав права відмовитися. До колодія парубки повинні були одружитися чи заручитися з дівчатами. А хто парубкував і не хотів? Чому колодія, власне? Тому колодку на ногу чіпляли. Він цілий тиждень мав тягати ту колодку прив'язану до ноги. Це було і смішно, це ж і розваги були. Чому ми втрачаємо це все? Мені кажуть, ну, бо це все язичницькі свята, і ми ж не віримо зараз уже в тих ідолів. Ну, то хіба це обов'язково вірити? Якщо ми китайський Новий рік святкуємо з цими драконами, ми що, віримо в цього дракона? Ну, просто так, ну, такі традиції. А в нас був свій Новий рік. У нас був Новий рік навесні, чому б нам не відновити оці свята, чому б нам не йти не зустрічати жайворонків? Дивіться, як було б красно. У нас було дуже гарне свято. Зустріч перелітних птахів. Угу. Українці пекли жайворонків. Українці вирізали дітки жайворонків, чіпляли на паличку. І всі йшли в поле, і водили там хороводи, і запускали цих жайворонків. І дітки тішилися з цими жайворонками, і караваї з цими. Як би це гарно було? Ми на Валентина, ці валентинки продаємо сердечки, і кажуть, що це дуже така вигідна комерційне свято. Давайте з нашими жайворонками зробимо комерційне свято. Продавати ці всі жайворонки випечені, зроблені, на уроках праці робити ці жайворонки, а з дорослими співати цих хороводів і пісень. Можливо, просто ми не живемо в таких оцих святах традиційних, українських, скажу, слов'янських, що тому що ми не знаємо їх. Я скажу, що це. Це означає відсутність гуманітарної політики в Україні. Відсутність україноцентричної гуманітарної політики, бо Міністерство культури, Міністерство освіти всі разом повинні були б це все позвати науковців. Це ж усе є. Просто зробіть ці програми, розробіть. І разом Міністерство культури з дорослим населенням працює, ну і з дітками теж. Міністерство освіти зі студентами, з учнями, зробіть це в спайчки. Боже, це можна таку зробити, я мрію про туристичну. Я вважаю, що ми можемо своїм культурним туризмом вразити. От ми йдемо в Європу, чим ми будемо дивувати її? Польща придумала чим. Наприклад, в Польщі ж теж стояло питання, от ми вступаємо в Євросоюз. Чим? Вони зробили свій освітній простір. І тепер, ну, не дивують, але задовольняють багато країн освітніми послугами. Дешевшими. Так. Польща входить в там п'ятірку чи десятку країн по навчанню іноземців. Вони всі їдуть туди, там комфортно вчаться і роз'їжджаються. До речі, щоб ви знали. Іноземці приїжджають, вивчають польську мову, вчаться в Польщі польською мовою, а не розказують, учить нас на нашій мові. Так, там можна англійською мовою ще вчитися, але за додаткову плату. Це набагато дорожче освіта, якщо ти вчишся. Тобто, бачите, як вони популяризують польську? Іноземці, що ми можемо запропонувати? Культурний туризм. Ми повинні підняти оці свої традиції. Культурний туризм. Окей, це є Західна Україна. Ну, зазвичай, це карпатські регіони, чому? Гуцули. Там можна. Так я ж якраз і кажу, оці жайворонки, оцей Новий рік, але український. Різдво, вертепи суцільні. Треба всі свята підняти, які у нас були, і до нас хлинуть туристи. Їм стане цікаво. Навіть той самий Хеллоуін. Вони звикли в одному стилі святкувати в Європі, а в нас інакше. Приїдуть. Подивитися, що це українці. Якось не так це роблять. Цікаво. Кухня наша. Цікава? Кухня, прекрасна. Костюми наші. Шикарні просто. Боже, в нас є чим. Або тільки все хотіли. Те, що ви перелічили, так. Зазвичай, це все Західна Україна. Ну, так склалося. Так, більше така пропозиція і попит. Це тому? На Кіровоградщині, наприклад. Це ви самі з Кіровоградщини. Що ми тут можемо запропонувати? Це тому, що нам... По нас більше потопталися,
І нам більше стерли нашу пам'ять тут, ніж там. Так. Угу. Там теж була окупаційна влада, як не угорці, то поляки, то румуни. Але вони все-таки були цивілізованішими. Вони хоч і асимілювали українців, вони хоч і переселяли їх, як не Віслу, то інші пацифікації їм влаштовували. Але все-таки це було не з такими мільйонними жертвами, як це було на нашій землі. І от ми пройшлися по нас напалмом, що ми думаємо, що у нас нічого цього не було, і ми не можемо чим здивувати. От треба піднімати, треба кликати науковців, відкривати наші скрині, де лежать всі наші традиції, культурна спадщина. Це все є в бібліотеках, це все є в архівах. Якщо б, наприклад, піднімати... вам запропонували, ви почули цей процес? Звісно. Бездурно. Я саме б цим би і займалася б. Я б зробила Україну такою родзинкою дуже смачною в Європі. Ну, наскільки я знаю, зараз на Кіровоградщині якраз саме планують реалізувати такий проект, туристичний проект з туристичними принадами області, щоб залучати сюди гостей. От, можливо, якісь ваші рекомендації згодилися б якраз в цьому плані? Ну, можливо, якщо будуть робити, чому ні. Я брала участь, ой, а що це в нас на телебаченні? В нас був проєкт, дивися, забула. Ну, коли подаєш свій проєкт і виграєш там, і що він подобається українцям, вони там голосують, і виграєш на цей проєкт кошти. І? Якийсь лідерський. Як називався? Я брала участь у ньому і готувала, власне, туристичну Україну. Я вважаю, що у нас не вистачає, в принципі, в світі теж цього не вистачає. Я дивуюся, як до цього ще не додумалися. Існують різні програмки, той самий Google, там Booking, коли ми, якщо ви хоч раз користувалися, коли ми бронюємо готель, там, наприклад, заводимо готелі Риму. Вискакує карта і суцільні крапочки з готелями. Ти клацаєш на цю крапочку і тобі відкриваються фотографії, відгуки про цей готель, ціна, ти можеш заплатити, забронювати. Я вважаю, що ми в Україні повинні по цьому, я, власне, з цим проєктом ходила. Ну, на жаль, не виграла. Ну, але теж там дуже важливі якісь проєкти для України, правильні повигравали. Але, ну, можливо, ще не на часі. Створити таку інтерактивну мапу, я її навіть назвала «Україна онлайн», коли ти відкриваєш карту України і, наприклад, будуєш маршрут. Там Кропивницький, хай буде Київ. От зараз Google просто будує тобі дорогу. Так. І все. А я хочу добавити, так, а я б хотіла додати, щоб це можна було, наприклад, задати опцію музеї. І повністю по ходу нашого маршруту повискакували всі музеї, тому що ми їдемо, ми ж сліпу їдемо. Можливо, ми проїжджаємо якийсь унікальний музей. Наприклад, на Голованівщині є музей єдиний в світі ядерної нема ж ніде більше цього. Я, наприклад, тільки недавно дізналася серйозно? Про цей музей. Так, я навіть не знала, що він там є. Але чому? От для цього потрібна отака мапа. Коли ти будуєш цей маршрут, от наші українці ж, ми не мандруємо Україною. Оцей туризм, внутрішній туризм, він би нас підняв би, він би нас оживив би, освіжив би, здружив би. Тому що ми б їхали схід на захід, а захід на схід, ми б мінялися, ми б вивчали один одного, ми б спілкувалися. Це б дуже цікаві вивчати, знову ж таки, ці традиції культурні. От забиваємо. Або, наприклад, цей же маршрут, забиваємо там... музеї, готелі або кав'ярні. Чи, от я їду з дітьми. Де мені погодувати їх? Теж забиваю по цьому ж маршруту. І вискакують, ну так, і вискакують. Але ж це підштовхне підприємців до створення. По-перше, ми побачимо, які маршрути актуальні, які користуються популярністю. Вздовж цього маршруту можна набудувати хостелів, вздовж цього маршруту можна повідкривати отакі кав'ярні, ресторанчики, якісь там, не хочу забігалівки казати, але такі приємні, смачні якісь місцинки, куди можна заїхати. І ти відкриваєш цю карту, клацаєш –
О, я можу, тут відкривається, знову ж таки, з фотографіями, подивитися, чи це наскільки воно комфортне з дитиною поїсти. Відкривається меню, відкриваються ціни, зробити це все, це було б величезна поміч для українців. Це класна ідея, але ж у нас є, знаєте, це як гарну ідею можна розбити об таку реальність. Дороги. От її розбити. От. Власне, коли я захищала цей проект, я й казала, що коли ми вирахуємо за рахунок цих популярних маршрутів, можна лобіювати тоді вкладання грошей і в дорогу Міністерством інфраструктури, тому що вони поки що будують і ремонтують оці центральні магістралі. А якісь дороги в села, де якісь цікаві місця, по-перше, про них ніхто не знає. По-друге, можна лобіювати тоді буде і оці другорядні дороги, я не знаю, як правильно, не хочу нікого образити, але якось так вони називаються. І завести у цю мапу, наприклад, фестивалі. Обов'язково опцію фестивалів. Я, наприклад, я знаю, що у нас в Україні відбувається дуже багато фестивалів, але я дізнаюся про це тільки від там друзів, які їх організовують. Або в Google забиваєш і знову ж таки, як мені проїхати, наприклад, є фестиваль у нас дуже гарний, Дунайська Січ, десь там в Ізмаїлі. Проходить. Як мені, добре, в якій дати він проходить? Невідомо. Десь влітку, колись-то там, начебто. Чи навесні. Тобто вже от питання. А так заходиш на цю мапу «Україна онлайн», клацаєш фестивалі і вискакує перелік. Клацаєш на цей фестиваль, будуєш маршрут, вздовж маршруту хостели, вздовж маршруту ресторанчики. Ти відкрив стінами це все, ти приблизно порахував, скільки тобі треба грошей. І ти думаєш, боже, я думав, що це треба мільйони, а виявляється, я можу своїй родині це дозволити. І на своїй зовсім недорогій машині поїхати, зупинитись отут, поїсти отут, переночувати отут, з дітьми ще в оцей музей по дорозі заїхати і в оцей музей. Це була б величезна, я вважаю, користь для України. Спробуйте стартапом подати, можливо, вигорить. Так, мабуть, спробую. У мене ж цих ідей мішок. Та ідея, яку найперше плануєте от найближчим часом реалізувати, літературну, творчу свою? Ой, дуже багато. Що вже є майже готове? Дуже багато. Що майже готове? Лежить у мене готова книжечка. Лежить вона готова до друку. Але поки що, от знову ж таки, треба знайти на неї кошти. Вона цікава, ця книжечка тим. Це книжечка для малюків. Мене часто ще просять написати книжки для малюків, для тих, для яких ми абеточки пишемо, але абеточок у нас багато. Ті, які читають «Курочку, рябу» і «Колобка», але вже прочитали, а далі що? І от у мене є серія таких казочок, розвиваючих для розвивальних, для діток малих. Наприклад, «Природничі». Жила собі бджілка, вона дружила з квіточками, прилітала до них, збирала мед. З небка світило сонечко, і от вони всі раділи під цим сонечком. І природознавство. Так, і оце такий цикли в природі, оце я описала. Прилетіли ці хмарки на небі, з'явилися, затулили сонечко. Квіточки стулили пелюсточки, бджілка прилетіла мед збирати, а пелюсточки затулені, вона сіла і зажурилася. Прилітає вітерець, що ти, бджілко, журишся? Сонечка нема, хмарки затулили. Пелюсточки, квіточки стулили, а я хочу меду. Вітерець роздмухав, ну там поговорив з нею, роздмухав хмарки, сонечко з'явилось, квіточки розтулили пелюсточки, бджілка прилетіла і почала збирати мед. Знову всі дружать, тобто такі цикли в природі. Ми цю книжечку вже намалювали, ми її вже написали, вона вже готова, готовенька. Більше того, домовилися із одним підприємством, виробником меду. Оскільки бджілка збирає мед, то ми навіть обговорили, щоб якийсь стікер до книжки класти, щоб мама, яка читає дитинці цю книжечку, надірвала той стікер, на тарілочку видавила мед і ще й дала дитинці лизни, що таке цей мед. Ну, тобто вона така пізнавальна, ну і там ще багато, ну чи не багато, а кілька таких фішок, не хочу про все розповідати, щоб не спулили.
Тобто є ідеї ще там цікаві із цією книжкою. От ми зараз, наприклад, шукаємо кошти, щоб її видати, бо вона дуже симпатична. Та бджола така гарнюсінька. Я дуже хочу, щоб вона потрапила до маленьких діток. Є у мене ідея, я дуже хочу видати, до речі, перша казка, яку я написала, була казка, присвячена В'ячеславу Максимовичу Чорноволу. Казка є, а книжки досі немає. Я думаю, о, стоп, а чого це ми досі не намалювали те, що зараз називають? Я дуже не люблю іноземних запозичень. Це називається артбук. Українською мовою це звучить книжка-картинка. І оця книжка-картинка, ми зараз малюємо ці книжки-картинки для дорослих. Це дорослі книжки, просто вони такі, це мистецькі, такі, тексту мало, але там багато мистецтв, якісь оформлення художні. І от я думаю, так, треба вже створити цю книжку-картинку для Чорноволу, ну, оцю казку, присвячену Чорноволу, про Чорновола. Бо у нас вже є така книжка-картинка про Миколу Лемика, у нас є про Михайла Сороку, це про наших борців за Україну, за українців. Думаю, так, пора й про Чорновола вже таке. Ви мене так не питайте, бо я ж можу до ранку свої плани розказувати. Ну, я вам зичу, щоб ваші плани реалізувалися, дякую, тому що це найважливіше для дякую людини творчої професії. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні спілкувалися ми з Ларисою Ніцой, громадянською діячкою і українською письменницею. До зустрічі. Всім гарного вечора. Дякую всім.